Іншу гучну справу Оксани Макар сьогодні згадували у Миколаєві. Центральний районний суд міста розглянув клопотання про перегляд вироку Євгенові Краснощоку. Нагадаю, його визнали головним винуватцем у смерті Макару 2012-му. Краснощок разом із двома друзями збалтували дівчину та намагалися спалити тіло. Вона померла у лікарні від травм. Що там було виявлено обстоятельства? Рішення Європейського суда приділ публіка, которая проливает свет на нарушение аналогичное в моем уголовном деле. Ни апелляция, ни кассация на это не обращает внимания. У меня есть документы, которые подтверждают наличие телесных повреждений, которые были у меня выявлены. На это никто не обращает внимания. Прокуратура просто-напросто ничего делать не хочет. Короче, статья 367, 369, 370, 376 Кримінального процесуального кодексу України суд ухвалив. У задоволенні заяви засудженого Краснощука Євгенія Олексійовича Кирмова. Ухвала може бути оскаржена